Цієї доби у Тернополі погіршилась погода. Місто засипало снігом. Аби рух транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць не порушився і не припинився, комунальні служби цього дня відреагували на негоду і вийшли на прибирання території від снігу. Розчищати дорогу розпочали ще з 4-ї години ночі. Якщо взяти по ВАКСПРОФ, то це 9 піскорозкидачів і 6 тротуарних машин, а по Мішлях Рембут, це дружба Миколинецька, виїхало 5 піскорозкидачів і 3 тротуарних машини. Крім цього, фактично всі двірники вийшли на роботу оперативно, тому що ми всіх перезвонили швидше. Тобто це було в АВАКСПРОФ 65 двірників і Мішлях Рембут 9 прибиральників. Проблемними місцями наразі ще залишаються тротуари. Та не допрацювали ОСББ і деякі обслуговуючі управління. В першу чергу було зауваження – це добирання сміттєвих машин до контейнерних майданчиків. Були проблеми окремі у нас на Сонячному масиві, в ті самі ОСББ, тому була муніципальна поліція, всім дали попередження, всі мають інтернети, всі знають, що буде сніг, тому доріжки для людей в першу чергу і заїзди до контейнерних майданчиків мають бути зроблені обов'язково. Єдина проблема, яка в Тернополі є по прибиранню дворів, це машини, безумовно. Вона лишається, вона не міняється. Фактично багато дворів прибрати практично неможливо, тому що машини так наставлені, що тракторист просто не заїжджає, він боїться ковшом просто зачепити ту чи іншу машину. Та принаймні цих вихідних сніг синоптики ще передбачають, тож посилену роботу комунальники продовжуватимуть. На дорогах місцями буде ожеледиця, тож водіям і пішоходам слід бути особливо уважними та обережними.